Привіт, мої дорогі мандрівники! Як я і обіцяла, ми починаємо велику подорож Україною – Tour de Ukraine на Зручно Тревел. Поїхали! Сьогодні рушимо в гори. Ні, не в Карпати, якщо ви про них подумали. Ці виступи – одне з чудес України і всієї Європи – Національний парк Подільські Товтри. Вони розташувалися у центрально-західній частині нашої країни, уздовж річки Дністер. Парк перетинає одразу три області – Тернопільську, Чернівецьку і Хмельницьку. Ці невеличкі гори з'явилися на території України більше 20 мільйонів років тому. Уявіть, колись ці зелені пагорби були рифами Древнього океану Тетіс. Парк налічує більш ніж 150 товтр. І кожна з них омивається річкою Дністер або його притоками. Тому, коли дивишся на них отак згори, здається, що ці гори пливуть. Крім того, кожна із них повна карстових печер, як от, наприклад, скельний монастир поблизу села Стара Ушиця. Потрапити до найкрасивішої частини парку зручно із міста Кам'янець-Подільський. Він сам по собі вартий уваги, але про це пізніше. Кам'янець дуже зручний для туриста, там безліч готелів, гідів, і туди регулярно вирушають автобуси і потяги з усіх куточків України. Плануйте свій Tour de Ukraine і зустрінемося вже в наступному блозі на Зручно Тревел. Па!